Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Міськрайонний суд виніс вирок двом обвинуваченим у вбивстві 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Сергію Терендеху призначили 10 років ув'язнення за двома статтями Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу 7 років ув'язнення за трьома статтями – це погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбачення баченого законодавством дозволу. Подробиці в сюжеті Любові Гадомської. Почути вирок суду прийшли майже півсотні осіб. За словами матері загиблого Галини Гнатишин, з ними був лише адвокат та троє друзів Віталія. Всі інші прийшли підтримати обвинувачених. Громадський порядок у залі суду забезпечували 10 правоохоронців. Про це повідомив керівник управління служби судової охорони Едуард Кольцов. Вирок підсудним суддя Юрій Зубановський зачитував упродовж майже 2,5 годин. Значить, Більшевич Володимир Сергійович остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк 7 років. Терендеха Сергій Миколайович визнати винуватим вчинення кримінальних правопорушень, передбачити частину 2 статті 296 Кримінального кодексу та призначити йому завдане кримінальне правопорушення покарання. За частину 2 статті 121 Кримінального кодексу на 10 років позбавлення волі. Вирок суду набере чинності 8 квітня цього року. Про це по завершенні судового засідання повідомила суддя-спікер Анна Мостецька. До 8 квітня 2020 року Біляшевич Володимир Сергійович перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом, як раніше визначалося ухвалами слідчих суддів. Крім того, Терендех Сергій Миколайович до цього ж строку буде утримуватися під вартою. У учасників даного кримінального провадження на даний час є 30 діб для подачі апеляційної скарги до Тернопільського апеляційного суду. Мама Віталія Гнатишина вирок суду коментує так. Та стаття, котра була по нанесенню важких тілесних ушкоджень, 121 частина, друга вона залишилася. І це максимальний термін їм покарання по цій дані, по цих статтях. Ну, тому ми ніяких претензій не маємо, тому що вони повинні сидіти. Адвокатів Сергія Терендеха на суді не було. Захисник Володимира Біляшевича Максим Майка від коментарів відмовився. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів він помер у лікарні. Перше судове засідання в справі побиття Віталія Гнатишина відбулося 5 листопада 2018 року. Поліцейські Тернопільщини встановлюють особу чоловіка, якого вчора ввечері збив потяг. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, загиблого знайшли на рейках між станціями Цебрів-Озерна на Зборівщині. Тіло чоловіка на залізничній колії виявив о 21:29 машиніст електрички та близько 22 години зателефонував на лінію 102. Він повідомив диспетчера, а той викликав поліцію та швидку. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Зборівського відділення поліції, де було з'ясовано, що між рельсами знаходився труп невідомого чоловіка віком близько 45-50 років. Згодом поліцейські встановили і поїзд, який, власне, і збив цього чоловіка. Поїзд на момент його встановлення вже знаходився у місті Львові, це пасажирський потяг. Водій не відчув, можливо, не побачив, що він збив людину. На потягу, який вже працівники поліції встановили у Львові, знайшли сліди крові, як і на першому вагоні, так і на самому електропотягу. Сергій Крета каже, під час попереднього огляду тіла експерт сказав, що травми в загиблого такі, які залишаються від удару потягом. Подію поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людей. Вона передбачає ув'язнення на строк від 7 до 12 років. Ми зателефонували за коментарем до прес-секретаря регіональної філії Львівської залізниці Андрія Везденка. Він сказав, цитую, «Такі випадки майже 100% трапляються з вини громадян, які порушують правила безпеки поведінки на залізниці».
Минулого року на залізничних шляхах на Тернопільщині загинуло двоє людей та одна травмувалася. 8 липня близько 9:15 жінка загинула під колесами вантажного потяга в межах станції Тернопіль у селі Біла. Це була 71-річна жителька села Біла. 10 червня на перегоні Березовиця-Тернопіль тепловоз травмував 25-річного чоловіка. Він спав біля колії, був в стані алкогольного сп'яніння. І на цьому ж залізничному напрямку Тернопіль-Березовиця 28 лютого загинув 53-річний помічник машиніста, який перевіряв гальмінну систему вантажного потяга. Тоді машиніст зізнався, що сталося це з його вини, бо він порушив правила безпеки та експлуатації локомотиву. Про це повідомив Сергій Крета. Нові та змінені маршрути громадського транспорту Тернополя презентували сьогодні в Тернопільській міськраді. За словами начальника управління транспорту та зв'язку міськради Олега Вітрука, в Тернополі планують ввести два нових маршрути – автобусний номер 21 і тролейбусний номер 1. Також 5 маршрутів громадського транспорту змінять, ще 3 скасують. Більше про нововведення в транспортній системі міста Соломія Струс розповість. Начальник управління транспорту та зв'язку Тернополя Олег Вітрук розповів, автобусний маршрут номер 1 буде з'єднувати вулицю Лесі Українки і Подоляни. Найперше – це сполучення Східного масиву з вулицею Бродівською. Друге – Бродівська, сполучення гуртожитків, будинків, які розташовані на вулиці Бродівській-Лукіновича, швидким шляхом через вулицю Промислову, епіцентр, вулицю Текстильну, в район Подолян та вулиці Морозенка-Симоненка Київської. Ми пропонуємо пропустити цей маршрут від Степана Бандери через вулиці Шухевича Веселу з виїздом на вулицю Бродівську. На вулиці Веселій, 50 метрів буквально від зупинки, знаходиться управління соціального захисту міста. Впровадження такого маршруту дасть безпересадкове сполучення району Аляски, району вулиці Київської, району другої лікарні Східного масиву з управлінням соціальної політики. Також розширять маршрут номер 35. Від проспекту Злуки пропустити вулицями Купчинського, Сахарова, Корольова, Стуса. Це дасть нам забезпечення транспортного сполучення району міської лікарні номер 2 та інших лікарняних закладів, які там розташовані, з Київською, Володимира Великого, Симоненка та Подолянами. За словами Олега Вітрука, в Тернополі планують змінити автобусний маршрут номер 31. Першочергово це пов'язано з забезпеченням сполучення вулиць Миру Карпенка, а також Степана Будного з районом лікарні номер 3. Оскільки район, так звана Дружба, обслуговується третьою лікарнею, і для забезпечення додаткової зручності з цього керунку пропонується 31 маршрут, який йшов по Миру, по Карпенка. Далі ми його міняємо, і він іде через вулицю Будного, де зараз багато новобудов тролейбусну до так званої зупинки магазин «Карпати». 6 автобусних маршрутів планують об'єднати у 3, каже Олег Вітрук. Це номер 12 і 7, номер 15 і 25, номер 29 і 28. Частину маршрутів при формуванні мережі ми вирішили об'єднати з метою більш ефективного використання транспорту і більш повного забезпечення мешканців безпересадковим транспортним сполученням. До прикладу, 12-й маршрут автобусний, він синім кольором позначений на схемі, доповнили частиною 7-го маршруту бувшого, який буде ліквідований. А саме, від Збаразького перехрестя ми пропустили знову ж таки в район лікарняних закладів, розташованих на вулиці Сахарова-Купчинського. Таким чином, мешканці Дружби будуть мати пряме сполучення з даними лікарняними закладами. Заступник начальника управління транспорту та зв'язку Тернополя Антон Марчевський повідомив, що будуть зміни і в маршрутах тролейбусів. За його словами, з'явиться новий маршрут номер 1. Також можуть змінити маршрут номер 5. Зараз за цим маршрутом тролейбус їздить через центр тільки зранку і ввечері. Буде їздити постійно. Тролейбусний маршрут номер 1, він вже в нас кілька місяців існує, але ми його кілька разів впродовж цього періоду змінювали, починаючи від вересня місяця. І ми вирішили зупинитися на варіанті вулиця Довженка, ринок, центральний ринок із заїздом на зупинку автовокзал. Це такий, маємо короткий маршрут, який сполучає Східний масив
з центральним ринком і автовокзалом в обидві сторони. Тому що раніше, от зараз ми маємо тролейбусний маршрут номер 5, і, наприклад, якщо людині потрібно до автовокзалу, то прямого сполучення немає, є тільки зупинка Збруч біля центрального ринку, і далі людині доводиться йти пішки. Зараз ми маємо це сполучення в обидві сторони, і таким чином, ну, взагалі, це є новий маршрут. За словом Олега Вітрука, ці зміни ще не затверджені. За новими маршрутами автобуси та тролейбуси курсуватимуть не раніше квітня цього року. Нову транспортну модель Тернополя розробляла німецька компанія Dornier International у грудні 2018 року, каже Олег Вітрук. Більше про нововведення та як до цього ставляться тернополяни, дивіться о 19-й годині. Відтепер водіїв, які мають мобільний додаток «Дія», патрульні поліцейські не штрафуватимуть за відсутність водійського посвідчення та документа про реєстрацію автомобіля. Зареєструвавшись у цьому додатку, тернополяни можуть пред'явити електронний варіант цих документів. Про це сьогодні розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. У березні також через цей додаток можна буде пред'являти паспорт, розповів начальник міграційної служби області Ярослав Давибіда. Як зараз працює додаток – з'ясовувала Діана Ярошенко. Штраф за відсутність посвідчення водія та реєстрації авто складає 425 гривень, розповів командир батальйону патрульної поліції області Павло Денькович. За його словами, тепер, якщо водій пред'являє документи через додаток, його не штрафуватимуть. Якщо раніше, так, обов'язковою умовою, згідно правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух, було саме передати або пред'явити для перевірки посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування, так, сьогодні це дещо чуть відходить на задній план. І ми можемо за допомогою даного додатку пред'явити, так, є посвідчення, тобто електронне посвідчення. Всі патрульні області мають планшети, за допомогою яких можуть перевірити документи через Дію, каже Павло Денькович. І відповідно серія і номер посвідчення, так, від застосунку підтягує на планшетний пристрій, і як наслідок, так, у нас вибиває посвідчення водія, ким і коли видано, серію, номер, дані водія. За словами Павла Деньковича, додаток «Дія» в Україні презентували 6 лютого. Патрульним поліцейським області водії електронні документи ще не пред'являли. Тернополянин Володимир Сушко каже, додаток вже встановив. Мені було цікаво перевірити, чи підтягнуло мої дані. Ну і був здивований, що за допомогою цього додатка я дізнався, що мої водійське посвідчення моє, на жаль, втратило свій термін придатності, його потрібно поновляти. Ростислав Баглей додаток «Дія» встановлювати не планує. Я не бачу крайньої необхідності для того, щоб його встановити. Ну, особисто я не бачу, тому що кожна людина завжди з собою має бумажник та має якісь права. Це міграційна служба області. Начальник Ярослав Давибіда каже, з березня «Дія» також буде відображати паспорт. Що стосується Державної міграційної служби, ми очікуємо навесні, що буде ID-картка. Це паспортний документ у вигляді ID-картки, тобто він буде відцифрований. Тобто всі власники ID-карток також будуть користуватися в цій програмі «Дія». За словами Ярослава Давибіди, «Дію» потрібно скачати на смартфон через сервіс завантаження додатків та ідентифікувати себе через додаток вашого банку. Тоді «Дія» завантажить ваші документи. Перш за все потрібно, щоб був закачаний. І зразу заходячи, тобто в мене посвідчення водія. Також тут ще є, тобто який, якщо є власником транспортних засобів, зразу відображається свідоцтво про реєстрацію цих транспортних засобів. Можна його також розширювати. Тобто повний, якщо взяти для працівників, ну, в першу чергу там, патрульної поліції, коли зупиняють, їм потрібно відкривати в QR-коді, що вони на своєму планшеті скачують, і в них відображалася реальна інформація про дану особу. Павло Колесніков – доцент кафедри безпеки правоохоронної діяльності економічного університету. Каже, мобільний додаток «Дія» – це складова проєкту «Держава в смартфоні». Той масштаб програшу кібервійни, який вже всі визнали давним-давно, в цих умовах створювати єдину систему інформації, а власне оцей сайт
про які йдеться мова, про які ведуть мову в процесі створення системи дії, він передбачає створення єдиного простору, де буде збережена вся інформація. І мене, як громадянина, дуже цікавить одне просте запитання. Хто буде нести персональну відповідальність за збереження даних цього сайту? Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, Дія – це додаток і сайт, що об'єднають в єдиному електронному вікні всі послуги, які надає держава громадянам і бізнесу. Ці послуги можна буде отримати через смартфон. Це проєкт «Держава в смартфоні». Його презентували 27 вересня 2019 року. Проєкт має спростити та прискорити взаємодію людини з державою, розповів Михайло Федоров. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19-й годині.